Засвяти в серцях наших, чоловіколюбче владико, надлінне світло Твого Богопізнання, і відкрий мисленні очі наші, щоб ми розуміли Твоє євангельське проповідування. Вложи в нас зі страх блаженних Твоїх заповідей, щоб ми, перемігши всі тілесні похоті, провадили духовне життя, думаючи і діючи все, що угодне Тобі. Бо Ти єси просвічення душі тілес наше, Христе Боже, і Тобі славу висилаємо з безначальним Твоїм Отцем, і пресвятим, і благим, і животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Від Матея, Святого Євангелія читання. Сказав Господь своїм учням: «Ви є світло світу. Не може укритися місто, що стоїть на верху гори, і не засвічують світильника, і не ставлять його під посуду, але на свічнику, і світить усім, хто є в храмині. Так нехай просвітиться світло ваше перед людьми, щоб виділи ваші добрі діла і прославили Отця вашого, що на небесах. Не думайте, що я прийшов розорити закон або пророків. Я не прийшов розорити, а доповнити. Істинно кажу вам, поки перейде небо і земля, йота єдина або єдина риска не перейде з закону, доки все буде. Якщо хто розорить одну із заповідей цих малих і навчить так людей, той меншим назветься у Царстві Небеснім. А хто творитиме і навчить, той великим назветься у Царстві Небеснім».